Ну і далі будемо говорити також про проблеми фінансового характеру, втім же трохи з іншого ракурсу. Маємо новину, що в Україні розкрили фінансову піраміду. Шахраї пропонували вкладникам отримувати пасивний дохід від інвестицій. Натомість їм видавали внутрішню валюту, яку було неможливо перевести у готівку. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Відомо, що фінансову піраміду організували четверо чоловіків у віці від 26 до 43 років. Схема була пов'язана з інвестуванням в продаж електротехніки і роботу служб таксі. Для того, щоб стати учасником піраміди, люди купували сертифікати вартістю від 300 до 30 тисяч гривень. Їм гарантували прибуток понад 350% річних від суми вкладень. За обіцянками шахраїв, внутрішню валюту можна було конвертувати у криптовалюту, однак сайт компанії, скажімо так, не передбачав виведення грошей. Крім того, ціна на криптовалюту була нижче в більш ніж 100 разів від тієї, яку пропонували організатори. На гачок аферистів потрапило понад 55 тисяч громадян. Їхні збитки наразі становлять понад 150 мільйонів гривень. В рамках розслідування поліція провела обшуки за місцями проживання та в автомобілях фігурантів у Київській, Черкаській областях та у місті Києві. Наразі відкрито кримінальне впровадження. От таку маємо інформацію з приводу нових шахраїв, з приводу чергової, на жаль, фінансової піраміди, яка була створена в Україні. Цю ситуацію нам наразі прокоментує ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко. Попрошу режисерів підказати, чи є він вже на зв'язку з нашою студією. Да. Є на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Так, вітаю вас. Тож, на жаль, маємо таку трагічну, я би навіть сказав, ситуацію, чергова фінансова піраміда в Україні. І ви знаєте, перше, певно, що хочеться запитати, як себе захистити від такого явища, як фінансова піраміда, на що звертати увагу? Ну, на жаль, захистити може лише фінансова грамотність людей, всіх українців. І друге, це створення справжнього ринку капіталів. На жаль, і фінансової грамотності поки що нема, і цивілізованого ринку капіталу нема. І саме це є причиною появи таких фінансових пірамід. Вони називаються ще фінанси Понці. Да? Це класична схема, по суті, виманювання грошей великими обіцянками наддоходів. Вона була ще вперше масштабно застосована в Сполучених Штатах на початку минулого століття. Ну, і на жаль, поки що вони діють. Ну, от такі вихідні дані. Ну і саме головне, що мають зрозуміти люди, що не буває див у світі. Да? Мабуть, ніхто з нас з ними не стикався. І нема таких див і в фінансовому світі. Тобто, якщо банки вам пропонують ставку по депозитам 10%, так? То якщо хтось каже, що можна заробити 350%, це вже ну, нереальні речі, це шахрайство. Навіть 35% це вже неможливо, на жаль. І тому перше, на що треба звертати увагу, це на реалістичність доходу, так, щоб зрозуміти. Тому що за прибутки хтось має заплатити. За всі наддоходи хтось має заплатити. І от ви логічно починаєте розмірковувати, хто заплатить такі високі проценти. І коли людина починає логічно думати, у неї виникає скепсис, і це захищає людину від втрат. І тому перша ознака шахраїв – це надвисокі проценти, які, я так скажу, в два рази більше, ніж ставка депозитів. Це вже надвисокі проценти, і вони мають викликати тривогу. Друге – це заплутаність схеми. Чим більш заплутана схема, тим це друга ознака шахраїв. Ну і третя ознака – це
системна така робота респектабельних хлопців, які в костюмах ходять весь час, в них кабінет є, і вони досить бойко, як вірші, починають обробляти людей. Це теж ознака шахрайства. От коли ви бачите принаймні дві з трьох ознак, треба відходити від таких людей. І інших, на жаль, поки рекомендацій я дати не можу. Дійсно, пане Олександре, ви знаєте, я не можу з вами не погодитися. От, якщо навіть не помиляюсь, Роберт Кіосакі ще у своїй книжці зазначав, що це така велика людська проблема, що у школах викладають звичайні предмети, але ніхто не викладає фінансову грамотність. І це дійсно може бути проблемою. А ви скажіть, на вашу думку, де краще взагалі людям от черпати цю фінансову грамотність? Це просто треба постійно відслідковувати якісь події, треба читати певну літературу, чи, не знаю, ти отримувати другу освіту? Ні, друга освіта не потрібна. Фінансова грамотність, в принципі, і доступна в Україні, якщо є бажання, і я би всім батькам би радив вчити дітей фінансовій грамотності і самим навчатися. Тобто це можуть бути науково-популярні книжки. Це можуть зараз книжки читати не люблять, але тому що книжки важкі. Наприклад, от я написав книгу «Так, як розбагатіти в Україні і українцям і Україні». І от чим я займаюся останні 2 місяці, я намагаюся спростити викладання, щоб воно було доступно для людей, для звичайних людей. Це важко. Тому рекомендую дивитися якісь, знаєте, в Ютубі передачі про фінансову грамотність. Якщо у вас є, наприклад, улюблені якісь, коментатори, економісти, які розповідають про економіку, теж дивіться їх і привчайте дивитися людей. У нас всі заражені бацилою політиканства, да, от сплетнями, все це всі дивляться. А коли починають хтось говорити про серйозні речі, про економіку, такого бажання нема, тому що нема розуміння. В принципі, але ви праві, мабуть, треба ще більше тиснути на наше Міністерство вищої освіти і середньої освіти, щоб от основи фінансової грамотності викладалися набагато більш широко і популярно. А ще, знаєте, у всіх країнах, знаєте, хто відповідальний за фінансову грамотність? Центральні банки. Центральні банки. І тому треба звернутися до Національного банку. Я знаю, там є потенціал, і навіть є там у них підручники, їх треба, і посібники, і науково-популярні книжки. Їх треба адаптувати, зробити більш простими, і може навіть за власний кошт дуже дешево почати продавати в Україні. Тому що без фінансової грамотності монетарна політика неможлива. Оце мають знати наші працівники центральних банків. Пане Олександре, це гарне бачення. Я сподіваюся, що колись саме так і станеться, і українці будуть також більш фінансово освічені і мати більш високий рівень фінансової грамотності. Дякуємо, що доєдналися до роботи нашої студії. На зв'язку з нами був ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко. Говорили про те, що в Україні розкрили фінансову піраміду. І тут ще раз хочу зазначити для усіх наших глядачів, що якщо вам пропонують якусь інвестицію, так, і обіцяють надприбуток, там понад 10% річних, варто задуматися про це може бути шахрайська схема, от так само, як зазначив нам експерт.